Пішохідну подорож під назвою «Театральна Олександрія» з нагоди Всесвітнього дня театру влаштували в Олександрії. Учасники екскурсії, прогулюючись старими вулицями, дізнались цікаві факти з історії міста та відкрили таємниці його театрального життя. У своїй розповіді екскурсовод зробила акцент на відомих особистостях, завдяки яким Олександрію називають театральним містом, а також місцях, пов'язаних з драматургією та акторською діяльністю. Крім Олександрійського міського театру, який на початку ХХ століття був зимовим театром, в Олександрії ще є місця, де був літній театр, де був перший кінотеатр в Олександрії. Це такі маленькі таємниці, які ми будемо сьогодні відкривати.